На Буковині добровольців закликають вступати у штурмові бригади, які формує Міністерство внутрішніх справ України. Кожна з них створюється із залученням вже досвідчених військових чи поліцейських. Гвардія наступу – це таке загальнооб'ємне слово, говорить про те, що ми сьогодні готові добровільно надати можливість всім патріотам, всім українцям, всім буковинцям добровільно вступити в лави бригад, які формуються на базі Міністерства внутрішніх справ, побригадно в Національній поліції, базі прикордонних загонів і на базі Національної гвардії. Доукомплектування нових бригад відбувається виключно з добровольців. Обираючи бригаду, новобранець отримує підготовку за спеціалізованими напрямами. В підрозділах Національної гвардії формується 5 бригад. В загальному всі добровольці, які прибудуть до Національної гвардії України, будуть розміщені по ВОСах за спеціальністю і, відповідно, пройдуть злагодження і підготовку перед тим, як будуть залучені до виконання завдань. В Державній прикордонній службі буде формуватись бригада, яка має умовну назву «Сталевий кордон». Це буде 15-й прикордонний загін. Основу персоналу прикордонного загону складають військовослужбовці, які вже пройшли і героїчно пройшли бої під Бахмутом, під Лиманом, на Азовсталі. До складу бригади будуть входити протитанкові, артилерійські, мінометні підрозділи. Долучившись до бригади, військовослужбовці отримуватимуть стабільну оплату праці, додаткові винагороди, страхування та інші соціальні гарантії. Ці всі бригади будуть створені дійсно з однодумців, з добровольців, з патріотів, які спільно плече в плече будуть визволяти нашу Україну. Основне, до чого ми прагнемо? Прагнемо до того, щоб прийшли добровольці. Чому саме добровольці? Це сама вмотивована категорія, яка якраз в цьому випадку необхідно для того, щоб виконати всі бойові завдання, які ставляться перед додатковими силами, які зараз формуються в системі МВС. Подати документи на вступ у штурмові бригади МВС можна у відділеннях ЦНАПу в Чернівцях, Вижниці та Кельменцях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.